Без особливих змін, як живуть регіони, в яких запроваджено воєнний стан? У відповідь на агресію в Азові Трамп припустив, що скасує зустрічі з Путіним на саміті G20. Інтрига грузинських виборів. Обидвоє кандидатів у президенти мають однакову кількість прихильників. Про все це у найближчі півгодини. В ефірі новини я, Ольга Торнер. Добрий день. Президент Петро Порошенко підписав закон про затвердження указу про воєнний стан в Україні. Про це повідомив прес-секретар глави держави. Напередодні ввечері під час інтерв'ю українським телеканалам президент наголосив, що часткова мобілізація Україні можлива лише у разі вторгнення Російської Федерації. Права та свободи українців у зв'язку з воєнним станом порушені не будуть. Ніяких обмежень конституційних прав і свобод не відбудеться. Проводьте концерти. Ходить в банки, не треба бігти до крамниці, купати сірники та сіль. Ніяких обмежень на зняття депозитів, на валютообмінні операції, на поїздки за кордон для українських громадян не буде. Всіх, кого хто-небудь чим-небудь лякав, наголошую, що це лише превентивна можливість. Але якщо буде агресія, буде мобілізація часткова, в першу чергу буде мобілізований резерв першої черги, де дембеля і зараз пакують рюкзаки і пишуть в військкомати свою готовність стати на захист України. Сьогодні окупаційна влада Криму обиратиме запобіжний захід для 9 затриманих у Керченській протоці українських моряків. Напередодні підконтрольний Росії так званий Керченський міськсуд заарештував на 2 місяці 3 моряків, поранених під час незаконного затримання суден. Також напередодні так званий Київський суд Сімферополя узяв під варту ще 12 українських полонених. Їм інкримінують буцімто незаконний перетин кордонів. Тепер українцям загрожує до 6 років позбавлення волі. Нагадаю, російський збройний напад та захоплення українських військових катерів «Бердянськ», «Нікополь» та буксира «Яни Капу» стався 25 листопада у районі Керченської протоки. Їхні екіпажі, це 24 моряки, були взяті в полон. Поранених прооперували. Де вони перебувають зараз, не знають навіть родичі. По одній інформації він кричить, подивив в Москві. Вчора Васі дали можливість таку, він зателефонував своїй дружині Ірині. Сказав декілька фраз: живий, здоровий, руки, ноги цілі, все. Знаю, що поранений і прооперований, більше нічого не знаю. Міністерство закордонних справ України звернулося до Червоного Хреста з проханням допомогти полоненим морякам у Криму. Міжнародна організація вже надіслала запит на допуск до українських військовослужбовців для медичного огляду та правової допомоги. Дуже важливо розуміти, чи не чиниться на них психологічний і фізичний тиск. Звичайно, оскільки вони військовополонені, ні про які суди не може бути і мови, це маразм, але тим не менше Росія намагається це штовхати. І тому і вчора, і сьогодні говорили про те, щоб забезпечити навіть в цих умовах відсутності верховенства права хоча б мінімальний правовий захист. Воєнний стан у 10 українських областях за 30 днів буде скасовано. У цьому переконаний прем'єр Володимир Гройсман. Так він заявив сьогодні на засіданні Кабміну і закликав українців не ширити паніку. Те, що стосується громадян України. Живіть звичайним життям. Працюйте, навчайтесь, народжуйте. Я глибоко переконаний у тому, що через 30 днів будемо мати всі підстави не продовжувати рішення про воєнний стан, і все абсолютно буде нормально. Але ми також розуміємо, що ми завжди повинні бути готові відбити агресію нашого ворога, який ще донедавна був нашим сусідом. Регіони, у яких запроваджено воєнний стан, уже налаштувалися жити у нових умовах. Що змінилося для місцевих жителів, дізналися мої колеги. Маріупольський порт. Зараз тут стоять кілька суховантажів. Усі військові катери та кораблі у морі в порт заходять лише запальним та провіантом. У самому місті збільшено кількість патрулів. На блокпостах, на в'їздах до Маріуполя старанно перевіряють автомобілі. Під особливим контролем авто та залізничні вокзали.
Національна гвардія України приведена у повну бойову готовність. Організована взаємодія з Державною прикордонною службою та Національною поліцією щодо забезпечення правопорядку. Вся поліція Донеччини переведена на посилений варіант, в тому числі та кінологічна служба, вибухотехнічна служба і додані сили, які тут відкомандировані. Наразі прийнято рішення про часткову мобілізацію. Ми готуємо до оповіщення оперативного резерву номер 1. Це ті, хто проходив службу, вже був в зоні проведення операції об'єднаних сил та має бойовий досвід. До підвищеної боєготовності приведений штаб бригади територіальної оборони. У її складі передусім резервісти. В цілому Маріуполь живе звичайним життям. Працюють школи та виш, ходить транспорт. По суті, місто перебуває у рамках воєнного стану з 2014 року. На Харківщині силовики також переведені на посилений варіант несення служби. Пильніше охоронятимуть об'єкти військових, транспортників, енергетиків. Втім, люди особливих змін не відчують. Комендантської години не оголошуватимуть, масові заходи не скасовуватимуть. Нікого хватати ніхто не буде. По домівкам ходити ніхто не буде. Ми майже закінчили призов на військову службу. Ми готові для того, щоб здійснити мобілізаційні заходи. Запровадження воєнного стану на житті пересічних жителів Миколаївської області не позначиться. Передусім військові отримають додатковий ресурс і спрощений доступ до державної інфраструктури. Змінити цільове фінансування, воно буде спрямовано на мобілізацію, пересування та розміщення військових частин, облаштування лінії оборони, будуть нові замовлення військові, буде пріоритетність військовим перевезенням. Це стосується залізниці, аеропорта, автомобільної колони. Про військове адміністрування на Миколаївщині поки що не йдеться. Усі органи влади працюють у штатному режимі. Юлія Касян, Світлана Шекера, Марина Михайловська. Новини телеканал Інтер. Міністерство оборони України не розсилало телефонних повідомлень із вимогою до чоловіків прибути у найближчу військову частину. Напередодні такі смс отримували жителі Путилівського району Сумщини, що межує з Росією. Військове відомство наголошує, схожі акції – справа рук агресора для поширення паніки серед населення. У Міноборони закликають громадян довіряти лише офіційній інформації. На сході країни ворожих обстрілів суттєво поменшало. За минулу добу вогонь відкривали 5 разів. Сьогодні вздовж лінії розмежування атак не було. Напередодні ворог здебільшого бив із гранатометів та кулеметів. Мінометний обстріл зафіксовано у районі Водяного на Приазов'ї. Втрат серед армійців немає, повідомили у штабі операції об'єднаних сил. За даними розвідки, одного бойовика знищено. Докладніше про обстановку на передовій розповість Ірина Баглай. Внимание. Може, оттуда і з тої сторони стрілять. Старайтеся побистріше пройти, не сильно кучею. Щоб дійти до найближчої до бойовиків позиції, кілька разів доводиться пересуватися у повній видимості противника. З кількох точок російські найманці прострілюють цей шлях зі снайперських гвинтівок. На околиці села біля будинків свіжі вирви. Це упала 82-га міна, це раковина однієї. Лише ось так навколішки можна пересуватися цією позицією. Так само навколішки бійці вимушені виставляти щоранку нові мішки для укриття через те, що бойовики розбивають їх вщент, забороненим міжнародною конвенцією, розривними кулями. Посилається 3-4 вистріли, один за другим. Спочатку йдуть розривні, а за ним йдуть бронебойні. Тобто пробивається, розривається мішок, блін, і наступні патрони, тобто наступні бронебойні заходять, тобто влітають в позицію. Ця позиція як кістка в горлі для бойовиків. З неї добре видно вогневі точки російських найманців. Звідки гатять і броньовані машини піхоти, і зенітки, і міномети. Бачите, все посічене повністю. Тут і собака там погибла, і хлопців, коротше, двоїх не спускав. На позиції, де немає жодних джерел інформації, ані телефонного зв'язку, ані інтернету, українські піхотинці так і дізнались про запровадження воєнного стану. Ми оттуда дізнавалися. Вони, як поняли, як прийняли цей закон, по нам одразу утесами почали працювати. Часа два, мабуть, да? Часа два вчора, мабуть, ми взагалі не могли голову підняти. Вірна гвинтівка «Люлька», як її називає командир, у таких боях на ворога діє як найкраще заспокійливе. Але щоб швидше змусити бойовиків зважати на мінські домовленості, їй не вистачає кращого оптичного прицілу. Міна – добрий приціл, нікому я не звертаюся. Опа, утес. Це утес працює.
Так і працюю. Один вистріл отсюда, один вистріл оттуда. Цього разу двічі повторювати бойовикам не знадобилося. Ірина Баглай, Андрій Костюк, Анатолій Воробей з Донецької області. Новини, телеканал «Інтер». Світовий банк незабаром розгляне можливість надання Україні фінансової гарантії на 750 мільйонів доларів. Про це повідомило вітчизняне Міністерство фінансів у своєму Фейсбуці. Рада директорів організації розглядатиме українське питання на засіданні 18 грудня. Тоді ж затвердять остаточні умови. У Мінфіні зауважили, гарантія Світового банку допоможе Україні у впровадженні реформ, зокрема у фінансовому секторі та керуванні державними банками. Підтримка розрахована на 10 років. Сполучені Штати обговорять з Євросоюзом закриття російського проєкту «Північний потік-2» у відповідь на нещодавню агресію Росії в Азовському морі. Про це заявила офіційна представниця Державного департаменту США Гізер Нойерт. Вашингтон закликав Європу надати активнішу підтримку Україні та запровадити санкції проти РФ. Нойерт зауважила, що Сполучені Штати заохочують країни підтримувати одна одну. Нагадаю, раніше в Держдепі засудили напад Росії на українських моряків в Азовському морі. Чимало європейських країн запровадили санкції щодо Росії через Крим та Донбас. Але не всі ці санкції були задіяні сповна. Сполучені Штати зайняли рішучу позицію на підтримку України. Ми б також хотіли, щоб решта країн робили більше. І щоб наші європейські союзники надали Україні більшу підтримку. Дональд Трамп може скасувати зустрічі з Путіним через захоплення Росією українських моряків в Азовському морі. В інтерв'ю виданню Washington Post президент США заявив, що йому, цитую, «не подобається ця агресія». І додав, що очікує вичерпної доповіді щодо захоплення росіянами трьох українських кораблів. Раніше радник із Нацбезпеки Джон Болтон повідомив, що Трамп і Путін говоритимуть про Україну під час саміту Великої Двадцятки, який стартує 30 листопада у Буенос-Айресі. І ще один американський штат визнав трагедію Голодомору 1932-1933 років в Україні геноцидом. Українське посольство у США повідомило у Фейсбук, що Алабама стала 21-м штатом, який офіційно вшанував пам'ять жертв цієї трагедії. Посольство опублікувало також копію відповідного звернення губернатора Алабами. Так звані євробляхери частково розблокували під'їзди до західного кордону України. Однак рух на окремих ділянках досі ускладнений. Зокрема, на Закарпатті перекриті автошляхи до двох пунктів пропуску на межі зі Словаччиною. Прикордонники просять зважати на цю інформацію у плануванні поїздок. На кордон України з Словаччиною в Ужгороді Чехмартинці-Кора прибув ще до обіду. За кілька годин вдалося просунутися лише на 200 метрів, а попереду – далека дорога. Поліцейські мені сказали, що буду стояти до опівночі. Казали, що ситуація зв'язана з вашим авто, з розмитненням. Посеред дороги активісти покидали свої автівки та розкидали шини. Скільки ще часу протестуватимуть – невідомо. Перед із власниками транзитних авто на кордоні чергують і поліцейські. Кажуть, черги великі, однак перетнути кордон можна. Пускають приблизно кожні 40 хвилин по 8-10 автомобілів. Запускають. Пенсіонери, люди вітнього віку, жінки вагітні з дітьми. Всі пункти пропуску вдалося розблокувати у Львівській області, проте черги залишаються. В основному застрягли водії фур. Перетнути кордон намагаються і власники євроблях. Кажуть, у них закінчується п'ятиденка. Не на камеру зізнаються, нерозмитнені авто покинуть у Польщі, а назад повертатимуться автобусом. А які в нас їдуть? Виїжджаємо, виганяємо машини, в нас п'ятий день. А тоді будемо страйкувати. Плануєте розмитнювати? Ні. У страйкарів можуть відібрати карту поляка або депортувати, каже начальник львівської митниці. Якщо вчиняються незаконні дії щодо громадян Польщі, тобто компетентні органи Республіки Польща мають можливість в співпраці з правоохоронними органами на території України з'ясовувати цих осіб і відповідно до них вже вчиняти превентивних заходів. Львівські митники підрахували, за час страйку держбюджет недоотримав близько 90 мільйонів гривень. Мар'яна Мартин, Галина Якушко, Юрій Ковальов, Юрій Голубінка, телеканал «Інтер».
Українцям слід готуватися до негоди. Західні та центральні регіони нашої країни накрили снігопади. Утім, метеорологи прогнозують припинення опадів, а натомість посилення морозів. Складні погодні умови та зусилля комунальників у боротьбі з наслідками негоди далі у випуску. Замети на дорогах, ожеледиця та повалені дерева. Негода продовжує лютувати на Буковині. Внаслідок налипання снігу на лініях електропередач без світла залишається десятки сіл та містечок. Підключено 36 населених пунктів, з яких 16 частково. Це 6 районів, в тому числі місто Чернівці. Найбільше відключення у нас – це 16 населених пунктів Хотинський район. Неспокійно і на автошляхах. На одній із районних трас наслідок ДТП загинуло подружжя. На дорогах цілодобово патрулюють поліцейські. Попри снігові замети, кажуть, подекуди все ж зупиняють автівки на літній гумі. Згідно прав дорожнього руху, це карається і штрафом. Також машина може бути евакуйована на решту майданчик в зв'язку з тим, що вона не підлягає експлуатації при даних дорожніх умовах. Вже другий день тривають снігопади і на Прикарпатті. Через негоду складнився проїзд на багатьох автошляхах. Вантажівки застрягали просто на підйомах. Налипання мокрого снігу та ожеледиця на дорогах спричинили значну кількість ДТП. На трасі Чернівці-Косів маршрутний автобус знесло на засніженій дорозі, і той перевернувся. На момент аварії в салоні було 20 пасажирів. На щастя, ніхто не постраждав. Сніжить і на Черкащині. На вулицях та тротуарах утворилася снігова каша. Рівень опадів наразі не критичний, але в обленерго попереджають про можливі обриви високовольтних ліній внаслідок налипання мокрого снігу. Комунальники Черкас відзвітували про вихід техніки та двірників на вулиці міста, але машин не вистачає. З таким снігом поки ми справляємося. А як буде здоровий більший сніг, то хто знає. Нам допомагають ще мимо комунального підприємства. Якщо центральні автомагістралі більш-менш почистили, то у спальних районах ситуація гірша. Бажано, щоб прибрали, хоч би посипали. Тому що сніг падає і падає, а обслуговується, ну, будемо казати, не дуже часто і не так якісно, як хотілося б. Синоптики попереджають, найближчими днями погода на всій території України погіршиться. Очікується значне зниження температури. Ольга Паламарюк, Жанна Дучак, Станіслав Кухарчук, Ігор Ріга, Зіновій Автанас, Павло Тимошенко. Новини телеканал Інтер. Грузія обирає президента. Там стартував другий тур виборів. За крісло глави держави борються Саломе Зурабішвілі, яку підтримує владна партія «Грузинська мрія», та опозиціонер Григол Вашадзе від коаліції «Сила в єдності», до якої входить і політсила екс-президента Михаїла Саакашвілі. Обидвоє кандидатів виступають за інтеграцію в ЄС та НАТО і у першому турі набрали майже однакову кількість голосів. Це останні вибори у Грузії, коли президента визначають прямим голосуванням. У майбутньому, згідно зі змінами до Конституції, главу держави обиратиме президент по парламент. У британському парламенті звинуватили Фейсбук у замовчуванні підозрілої діяльності РФ в інтернеті. За даними голови комітету з цифрових технологій Дем'яна Колінза, фахівці Facebook помітили перехоплення даних з російської IP-адреси ще у жовтні 2014 року. Про це, мовляв, свідчить їхнє внутрішнє листування з американською компанією-постачальницею програмного забезпечення. Раніше у Facebook запевняли, що зауважили аномальну активність Росії у мережі лише 2 роки по тому, вже після завершення американських президентських виборів 2016-го. Франція закриє 14 ядерних реакторів до 2035 року. Так, президент Еммануель Макрон планує боротися за чистоту довкілля. Першу найстарішу в Україні атомну електростанцію Фессенхайм зупинять уже влітку 2020-го, а за наступні 10 років іще принаймні 4 реактори. У Єлисейському палаці сподіваються, що завдяки цьому Франція перейде на відновлювані джерела енергії. Нині за часткою атомної енергетики країна перша у світі. Щонайменше 22 людини загинули та ще стільки ж отримали опіки внаслідок вибуху поблизу хімічного заводу в Китаї. Інцидент стався рано вранці у провінції Хабей на півночі країни. Причини трагедії з'ясовують. Відомо, що зайнялося зо півсотні автівок та ваговозів, розташованих неподалік підприємства. За словами пожежників, полум'я вже загасили.
Перший діджитал-ресторан набирає популярності у столиці Непалу. За все у залі закладу відповідають сучасні гаджети, а обслуговують відвідувачів роботи. Чи може механічний персонал впоратися з цією роботою та які у власників ресторану плани на майбутнє, розповість Анна Філь. Поки що не такі вправні і швидкі, зате не хворіють, не втомлюються і завжди у гарному настрої. Ресторан «Наулу» у столиці Непалу Катманду замінив офіціантів на роботів. Єдине, що нових працівників збиває з пантелику – натовпи маленьких шанувальників. Замовлення відвідувачі роблять за допомогою сенсорних планшетів. Утім, з роботами можна й поговорити. Вони розуміють англійську та непальську і вміють бажати смачного. Так незвично, коли тебе обслуговує робот. Для мене це новий досвід. Але я задоволена. Їжа смачна, усюди чисто. Пораджу цей заклад своїм родичам і друзям. Дуже сподобалося. Власники пишаються тим, що офіціанти – корінні непальці. Створила їх місцева компанія. Найстаршому з її інженерів усього 27. Наша команда була в Китаї і Японії. Ми вивчили ринок і з'ясували, що у світі є попит на роботів-офіціантів. Надто в тих країнах, де звичайні офіціанти мають високу зарплатню. Повернувшись у Непал, ми подивилися, які компанії вже виробляють такі пристрої і вирішили створити нашого власного робота. Механічний персонал здатний розпізнавати об'єкти і чуже мовлення. Він знає, коли час підживитися від електромережі. А також наділений колективним інтелектом, що пов'язує роботів між собою. Зараз їх у закладі троє, а власники ресторану у майбутньому планують ще й кухарів замінити на автоматизовані пристрої. Анна Філь, новини, телеканал Інтер. У Каліфорнії пішов із життя Стівен Гілленберг, батько мультсеріалу «Губка Боб. Квадратні штани». Торік у нього діагностували рідкісне нервове захворювання, на яке страждав і відомий учений Стівен Гокінг. Гілленбергові було 57 років. Нагадаю, перший епізод мультику про Спонж Боба вийшов 19 років тому. Нині він налічує понад 200 серій. Шоу отримало численні премії та було перекладене понад 60 мовами. Сполучені Штати повернуться на місяць. За словами глави НАСА Джима Брайденстайна, вже завтра Американське космічне агентство оголосить про укладення нових договорів з американськими компаніями щодо польотів до супутника Землі. Як написав Брайденстайн у Твіттері, це станеться швидше, ніж ви думаєте. Нагадаю, перша у світі висадка на місяць відбулася 20 липня 1969 року на кораблі «Аполлон-11». Першою людиною, яка ступила на місячну поверхню, був американський астронавт Ніл Армстронг. Частину місяця виставили на аукціоні у Нью-Йорку. Кілька крихітних камінців, доправлених із небесного тіла, сподіваються продати приблизно за мільйон доларів. Це єдині зразки ґрунту супутника Землі, які належать приватній особі. Решта у власності держави. Організатори аукціону кажуть, ці часточки – універсальний символ людських спроб потрапити на місяць. Тому зацікавленість у їхній покупці вже висловили чимало клієнтів з усього світу. Як розвиватимуться події, дивіться у вечірньому випуску о 17:40. На цю годину у мене все. Гарного і продуктивного вам дня. Побачимося завтра.